зараз, колеги, в нас телеміст Трускавець, Київ, Одеса, Львів, Дніпро і Запоріжжя. В Києві 150 людей і по 30-40 людей в інших містах. Зараз ми проведемо такий телеміст і перше обговоримо проблему, яка стосується профілактики ожиріння, а далі в нас буде майстер-клас, мультидисциплінарний розбір хворого, погляд педіатра і дерматолога на проблему атопічного дерматиту. Я тут беру зразу собі деякі інструменти Всесвітньої організації охорони здоров'я, які були рекомендовані. І почну з того, що в свій час генеральний директор Всесвітньої організації охорони здоров'я Гру Харлем сказала, що попередження факторів ризику для здоров'я хвилює людей, лікарів і політики протягом всієї історії людства. Проте ніколи ця проблема не була настільки актуальна, як зараз. І дивіться, світ розділився на дві половини. Це країни, які мають низький рівень життя, і країни з високим рівнем життя. І якщо для одних на першому плані бідність і недостатність харчування, то для других навпаки – є надмірне споживання жирів, солі і цукру, і це призводить до того, що в цих країнах високорозвинутих на перший план виходить надмірна маса тіла і ожиріння. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, з 80-го року в світі кількість людей з ожирінням, навіть не з підвищеною надмірною масою тіла, подвоїлась. В 2008 році у 1,5 мільярда людей була визначена надмірна маса тіла, а з них 200 мільйонів чоловіків і 300 мільйонів жінок мають ожиріння. І 2/3 населення земної кулі живуть в тих країнах, де надмірна маса призводить до смерті. Що стосується дітей, то, як ви бачите, в Європі 17-20% дітей мають надмірну масу тіла, із них 15 мільйонів дітей з ожирінням. Ви знаєте прекрасно, що є такий показник, як індекс маси тіла. Зараз я вам покажу деякі речі, згадаємо, як він вимірюється і так далі. Але саме по індексу маси тіла ми виділяємо оці групи надмірної маси тіла і ожиріння. І хочу сказати, що оцей підвищений індекс маси тіла чітко корелює з такою патологією, як кардіоваскулярні хвороби, цукровий діабет, порушення скелетно-м'язової системи, особливо це стосується остеоартрозу, тої патології, яка супроводжується зараз зміною, міняють просто хірургічно ці суглоби. І, звичайно, ви бачите, на жаль, це деякі онкологічні захворювання, зокрема, рак матки, молочної залози і товстої кишки. І особи з надмірною масою тіла і з ожирінням, дивіться, становлять 80% всіх хворих на діабет другого типу, 35% на ішемічну хворобу серця і 55% на гіпертонію. Що стосується Європи, то в сучасній Європі близько 35% людей страждають на ожиріння, в Україні це 30%, серед них чоловіків 15% і жінок 17%. Наслідки ожиріння дуже неприємні для будь-якої людини. Перш за все, це низька прогнозована на тривалість життя. Це підвищений цукор, це високий холестерин, це утруднене дихання, це серцеві напади, це проблеми з суставами, це рак, проблеми з кістками, депресія, низька самооцінка і так далі. Величезна кількість наслідків негативних супроводжують надмірну масу тіла і ожиріння. За даними інформаційного бюлетеню Всесвітньої організації охорони здоров'я, і надмірна маса, і ожиріння відносяться до 5 основних факторів ризику смерті серед населення. І щорічно 2,8 мільйона дорослих вмирають від того, що вони мають проблеми з масою тіла.
Які в нас є на сьогодні визначення ожиріння як проблеми? Ну, от, наприклад, американське товариство дієтологів говорить про те, що це хронічне захворювання обміну речовин, що проявляється надмірним розвитком жирової тканини, з прогресуванням при природному перебігу, з низкою ускладнень та високою вірогідністю рецидиву після закінчення курсу лікування. А як ви думаєте, чому є високий ризик рецидиву? Тому що що? Ну, які будуть точки зору? Ну, чому таке може бути? Тому що що? Спосіб життя, правильно, але ще більш. Пам'ятаєте, Сергій Олександрович, професор Риков, говорив, що не думайте, що ця близорукість – це телевізор чи ще щось. Абсолютно правильно. Генетична, спадкова схильність. Ну, а дивіться, що ВОЗГ нам говорить, що ожиріння – це аномальні і надмірні жирові відкладення, що можуть принести шкоду здоров'ю. Предиктори ожиріння. Перш за все, номером раз, дивіться, генетична схильність. Дальше, з самого початку порушення внутрішньоутробного живлення, коли дитина народжується з низькою масою тіла. Це один з факторів того, що вона може в подальшому мати надмірну масу тіла і навіть ожиріння. Штучне вигодовування на першому році життя. Доказано, що компоненти материнського молока мають протекторний ефект у відношенні надмірної маси тіла. Гіподинамія. Малорухомий характер діяльності і ті способи пересування, які зараз є. Дитина не хоче пішки йти чи бігати, вона хоче на самокаті їхати. Ну це ж так? Що діти наші роблять? Вони сидять в телевізорі, в телефоні, вони сидять, скажімо так, вони сидять. Вони не бігають, як це було раніше. Вони не реалізують оцю фізіологічну, есенціальну потребу в фізичній активності. Шкідлива сімейна звичка. Стереотип поведінковий, який заключається в хронічному переїданні, коли їдять висококалорійну їжу, де є великий вміст жиру, солі і цукру. Оці три компоненти. Про сіль теж ми говоримо, не тільки про цукор. Далі. Але при цьому їжа їх містить мало вітамінів, мало органогенів, мало харчових волокон. Три компоненти надзвичайно важливі. Ми вже сьогодні про це трошки говорили. І це ті діти, які мають часті перекуси чим завгодно. Звичайно, ще тут має значення і деякі інфекційні захворювання, будете сміятися, але це аденовірусна інфекція, персистуюча, яка може призводити до порушення оцих всіх моментів, які пов'язані з жировим обміном. Це без сумніву стрес і депресія, коли людина заїдає стрес і прийом деяких ліків, зокрема глюкокортикоїдів, які порушують обмінні речовини. І отут я хочу підкреслити таку річ, що ви були абсолютно праві, коли говорили, що це генетична схильність. На сьогодні ожиріння, оце дуже важливий момент, розглядається як хронічне захворювання з полігенним типом успадкування. І на сьогодні відомо більше 20 генів і більше 430 генів кандидатів, що беруть участь в генезі надмірної маси тіла і ожиріння. І серед них червоним виділено так званий фетген. Класифікація, згідно даних ВОЗ, по індексу маси тіла, а відповідно і по висоті ризику смерті, по анатомічному фенотипу і по етіології. І так індекс маси тіла, ви прекрасно знаєте, що це маса тіла в кілограмах, розділена на зріст в метрах в квадраті. Що повинно бути в нормі? Нормальний індекс маси тіла – це 18-24,9. І от я вам хочу показати розробки Всесвітньої організації охорони здоров'я, де чітко показано залежність від статі і від індексу маси тіла. І є абсолютно чудова, от я вам зараз хочу її показати, є абсолютно чудова отака штука, де, бачите, де є різним кольором показано, який
індекс маси тіла у людини. І коли ми поміряємося, отут поміряємося і подивимося, де ми знаходимося, ну що, Бікетова знаходиться в такій жовто-зеленій зоні, і треба подумати, що робити з тим далі, так? А коли це більше отут, це свідчить про те, тобто нічого не треба навіть рахувати, заміряв і вже розумієш, в якій ти зоні знаходишся. Коли це тут, це значить, що ризик смерті від всяких подій несприятливих дуже високий. І тут я хочу показати таку річ, ще одну, як класифікація ожиріння по анатомічному фенотипу. Є варіант груша і є варіант яблука. Ну, ви це знаєте прекрасно. Варіант груша, гіноїдне ожиріння – це периферичне збільшення підшкірного жиру. Андроїдний варіант яблуко, він частіше буває у чоловіків, це центральне ожиріння зі збільшенням вісцерального жиру. По етіології це може бути первинне аліментарно-конституціональне і екзогенне конституціональне, яке може бути спадкове, може бути з порушенням харчової поведінки. Коли людина не контролює кількість з'їденої їжі, просто в неї нема цього, не щолкає в неї, що не можна далі їсти, треба зупинитися, порушення харчової поведінки, ну і змішане. А вторинне – це, звичайно, захворювання з установленими генетичними дефектами, церебральне при травмах, ендокринне, на фоні психічних захворювань, коли в людини булімія, коли людина просто їсть і не, абсолютно не розуміє, що вона робить, ну і ятрогенне на фоні використання деяких медикаментів. Говорячи про надмірну масу тіла, про ожиріння, ми повинні чітко розуміти, що жирова тканина – чи адіпоцити, це також абсолютно нове, розглядається з точки зору ендокринного і паракринного органу. Це те, що контролює різні метаболічні функції. Це те, що впливає і на ліпідний, і на вуглеводний гомеостаз. Це те, що є структурою для накопичення жиророзчинних вітамінів. І коли от мені професор Шуба, Неля Михайлівна, терапевт відомий, сказала, що-то ви похуділи, а нельзя. Почему? Того, що повинна бути жирова прокладка, коли вже трошки більш взросла людина, так? За 40 коли. Чому? Тому що це той орган протекторний, який захищає людину від якихось проблем серйозних, інфарктів, інсультів. Але все одно, от сюди людина повинна входити в той коридор, який для її віку, для статі повинен бути. Далі, це без сумніву адаптаційний резерв того, що це енергія відповідна. І тут хочу сказати таку річ, що вісцеральний жир – більш ендокринно активний, ніж жир підшкірний. Тобто більш от чоловіки з оцим варіантом яблуко ожиріння, так, в них більше синтезується оцих адипоцитокінів, гормональних компонентів. Бачите, їх синтезується взагалі більше 100. І от вони більш активно синтезуються саме, коли є вісцеральний жир. Я спеціально взяла оцю картинку, їх значно більше цих адіпоцитокінів, тобто тих гормонів, які продукуються за допомогою жирової тканини. Так? І чому? Я хочу звернути вашу увагу на фактор некрозу пухлин, альфа, тумор-некротичний фактор пухлин. Про що він говорить? Хто скаже? Тумор-некротичний фактор альфа. Про що говорить? Це який прозапальний цитокін. Прозапальний. І якщо його при ожирінні, при надмірній масі тіла багато, то про що це говорить? Що ожиріння – це що? Це яке я вже сказала. Це яке захворювання? Це хронічне яке?
запальне, хронічне, запальне захворювання. Оце дуже важливий момент, колеги. Ми ж про це не думаємо зовсім, ми не акцентуємо на цьому абсолютно увагу. А це хронічний системний запальний процес, який безкінечно в цих людей є, безкінечно, поки в них є високий рівень цієї тканини. Ну і патогенетичні аспекти, перш за все, в основі мають порушення рівноваги між тим, скільки їжі поступило і скільки потрачено. Це перше. Друге, коли в людини є підвищений рівень всмоктування холестерину в кишечнику, коли знижується виділення холестерину з організму, і, звичайно, це буває в тих людей, в яких є підвищена продукція ендогенного холестерину в печінці на тлі от таких порушень активності, дисбалансу в активності тих ферментів, які ви бачите на картинці. Ви пам'ятаєте, які компоненти дають скільки кілокалорій? І це жири, білки, вуглеводи і алкоголь. Що не дає калорій взагалі? Це харчові волокна, клітковина, вода, звичайно. Це органогени, до яких відносяться макро, мікро і ультрамікро елементи. Ну і, звичайно, різні вітаміни і вітаміноподібні речовини. І, напевно, тоді зрозуміло на картинці, що якщо людина їсть оце все і плюс запиває кока-колою, в якій в бутилочці півлітра є в акурат потреба добова цукру, так, то вона буде отака красива. А ті, хто їдять трошки іншу їжу, випивають воду, вони абсолютно мають інший варіант вигляду. І говорячи про лікування, ми повинні розуміти, що перш за все треба знизити масу тіла. І тут навіть нема про що говорити того, що на першому місці це завжди буде здоровий спосіб життя. До тих пір, поки людина сама конкретно не буде усвідомлено приймати для себе цю модель поведінки, здоровий спосіб життя, адекватна фізична активність, достатній здоровий сон, відсутність шкідливих звичок і, підкреслюю, оптимальне за всіма компонентами харчування, їй буде дуже складно вилікувати оце ожиріння. Того, що по великому рахунку навіть генетична схильність – це не є щось фатальне. Тому що навіть генетичну схильність можна оцими речами коригувати. Якщо це не допомагає, значить наступний пункт – це регуляція, медикаментозна регуляція апетиту. І я вам хочу доповісти, що для дітей фактично немає тих засобів, які би знижували апетит. Є один препарат гомеопатичний – а так, в принципі, в нас нема тих засобів, які би могли нам дати можливість відкоригувати апетит. І друге, добре, я вже закінчую. І ще одне, це вже для тих, в кого ожиріння 3, то тут є хірургічне лікування, коли за допомогою балона, спеціально який вводиться в шлунок, зменшується об'єм шлунку. Оптимальне харчування, ми розуміємо, що це таке. Це дієта низькокалорійна з обмеженням жиру і легко засвоюваних вуглеводів, достатня кількість овочів і фруктів. І обов'язкове введення великої кількості харчових волокон – це те, що природа людині подарувала для того, щоб вона мала можливість мати метаболічні нормальні процеси. Я хочу одне слово сказати, які основні типи є. Це є крохмаль, некрохмальні полісахариди і лігнін, і некрохмальних дуже багато. Це целюлоза і нецелюлозні полісахариди. Нецелюлозні поділяються на геміцелюлозу, пектини, камеді, слизи. І якраз до слизів відноситься псиліум чи плантагооват. Що це таке плантагооват? Ви бачите, що це подорожник овальний. І якраз з його стінок зроблений спеціальний препарат, який називається мукофальк. Справа в тому, що він має високий вміст слизі і відноситься до групи м'яких харчових волокон, які можна використовувати у тих людей, в яких є супутня патологія, яка не дає можливість використовувати грубі волокна. Що хочу тут підкреслити, що фракції є відповідні оболонок насіння подорожника в мукофальку, це фракція А –
яка розчинна в лужному середовищі, вона не ферментується бактеріями, виступає як наповнювач, що створює об'єм, гель-формуюча фракція B, яка знижує рівень холестерину, і фракція C, яка швидко ферментується і забезпечує повільну евакуацію зі шлунку, а також пробіотичну дію. Як діють ці фракції? Фракція А має послаблюючу дію, гель-формуюча формує матрикс, що зв'язує воду, жовчні кислоти і токсини. Тобто має з одного боку послаблюючу, залежно від дози антидіарейну, тобто дві протилежні дії залежно від дози, так? Антигіперліпідемічну і, що саме цікаво, протизапальну. Оце важливий компонент, бо ми з вами говорили. І остання фракція пробіотичну має дію і, знову ж таки, протизапальну. Чому я говорю про протизапальну? Тому що ожиріння має в основі запалення. Так? І тут я хочу показати дослідження, де було показано, що псиліум чи мукофальк має активність протизапально навіть при виразковому коліті, при типовому запальному захворюванні кишечнику. Гіполіпідемічна дія при ожирінні формує об'єм, який знижує почуття голоду і сприяє зниженню кількості їжі, що споживається, зв'язує холестерин і жирні кислоти і не дає їм всмоктуватися, виводить холестерин і жирні кислоти і, крім того, підвищує активність тих ферментів, завдяки яким нормалізується синтез ендогенного холестерину. Отже, зв'язування холестерину і жовчних кислот з їх виведенням скалом, підтримка пула жовчних кислот і прояв зниження індексу літогенності жовчі і зниження рівню холестерину і ліпідів в крові якраз забезпечує цю гіполіпідемічну дію. І було показано, що при клінічних дослідженнях було зниження рівня загального холестерину при використанні псиліуму чи мукофальку на 15% і зниження рівню поганих, скажімо так, ліпопротеїдів низької щільності на 20%. Таким чином мукофальк і ліпідний обмін заключається в абсорбції холестерину та виведенні його, сприяє збільшенню вмісту ліпопротеїдів хороших, високої щільності і зменшує рівень загального холестерину і відновлює баланс між утворенням і виділенням холестерину. Крім того, от показана дія при закрипі, осмотична, розм'якшуюча, і було проведено дослідження саме серед лікарів загальної практики сімейної медицини в Великобританії, які показали, що псиліум був ефективніший за лактозу і мав менше побічних ефектів, і FDA рекомендує дітям старше 6 років без консультації лікаря використовувати мукофальк як безрецептурний послаблюючий препарат. Що стосується при діареї, то гель-формуюча фракція зв'язує воду, і це дуже велика кількість води у відношенні 1 до 40, а також кінцеві токсичні продукти і канцерогени. А фракція С – це буде пребіотик, і оці обидві фракції мають і цитопротективну, і протизапальну дію. Пребіотична дія, ви бачите, також представлена, дозвольте, я не буду говорити, бо вже нема часу, але хочу тільки сказати, що працює і на рівні тонкого кишечника, і на рівні товстого кишечника. І ви бачите, що в залежності від того, яке дозування, послаблююча дія при використанні 3-6 пакетиків щоденно буде послаблююча дія. Антидіарейна, антитоксична дія – 1-3 пакетики до нормалізації стільця. Антигіперліпідемічна дія – 3 пакетики. Але тут дуже важливо розуміти, що це повинно бути постійно. Ну і пребіотична дія використовується, бачите, протягом місяця 1 пакетик щоденно. Можна розтворяти його, розчиняти в склянці холодної води і при закрипі використовувати. Можна розчиняти в склянці теплої води і буде таке желе, яке можна ложечкою їсти. А взагалі можна розчиняти будь-в чому – від води до кефіру, молока, йогурту і мінеральної води.
Чому ми рекомендуємо мукофальк? Тому що він має натуральне походження, він має універсальність дії, тобто має багатокомпонентну дію, може використовуватись як монотерапія, так і для посилення ефекту, тобто в якості ад'юванту, і важливо, що він фактично не має побічних ефектів. Ну і саме останні 30 секунд. Як профілактують ожиріння за кордоном, колеги? Ви бачите, що є спеціальна програма, наприклад, називається в Данії 6 разів на добу, і зі збільшенням споживання фруктів в школах і людям на робочих місцях. В Франції є податок на телерекламу газових напоїв і заборона на торгові автомати в школах. В Греції забороняють заклади швидкого харчування в школах. В Швеції обмежують рекламу на телебаченні. Ну, а в Ірландії надають безоплатне оптимальне харчування в школі відповідно до рекомендацій. І прийнята в 6-му році Європейська хартія боротьби з ожирінням. І ви бачите, що надзвичайно важливим компонентом її організація харчування в школах. То, що в нас взагалі немає зараз, взагалі цього немає. Далі, ну, до речі, в дитсадках і лікарнях, про що ми про школи говоримо, в лікарнях немає зараз, так? Грудне вигодовування і оптимальне харчування дітей. І знову ж таки, що почали, на тому закінчили. Здоровий спосіб життя. Як сказав один, мудра людина сказала, що здоровий спосіб життя в молодості – тягар, у зрілості – боротьба з собою, а у старості – це вже життєва необхідність. Тому я закликаю подумати про своє здоров'я і зробити правильний вибір. Дякую вам.